Ну, і в тому числі, або, зокрема, те, що, наприклад, зловживає довірою громадян. Тобто є шахраями. Ви називаєте лохотрон, давайте називаємо шахраї, таке більш нейтральне слово. Органи реєстрації – раз, податкова – два, місцева влада – три і місцева поліція – чотири. Так от я, як державник, вважаю, що всі чотири органи мали б захищати кого? Громадян України. Від кого? Від шахраїв. Не давати, не реєструвати, не відкривати рахунки тим, хто дурять наших людей. А якщо ще є і п'ята людина? Проста, але важлива річ. Зрозумійте, якщо хоч одна ланка корумпована, не служить людям, або робить все можливе, щоб, знаєте, дайте мені готівку сьогодні і дуріть скільки хочете громадян України. Тоді зламається система, тоді з'являються шахраї. Ну завжди кажуть, що такі от речі, все, що пов'язано з шахрайством, жебраками на вулицях, вони з'являються саме тоді, коли починаються дуже погані справи в країні. Економічна криза, безумовно. Абсолютно. Ми бачимо на кожному перехресті, ну слухайте, оці от підсніжники, так? Вони занесені в червону книгу. На кожному перехресті ходять люди сумнівної зовнішності і пихають тобі вікно ці підсніжники. Це що, не бачать співробітники поліції, співробітники інших служб, воно в них перед очима. Це значить, що хтось дуже сильно мордастий, стоїть над цим всім, і воно кудись от потихесенько так збирається, кудись в кишеню тому мордастому, який дозволяє там стояти. Тому що якщо ви або я, пане Валентине, прийдемо туди і станемо поряд з букетиком цих квіточок, то нам... Мільйон переглядів на Ютубі одразу, я тобі гарантую. О, нас будуть бити, і то серйозно. Після того, як ви там з'явитесь. Давайте називати речі своїми іменами. Ну, насправді, людям дуже важко жити. Нема на що жити. Я вчора був в Білій Церкві, працював з людьми, зустрічався. Якщо вже вчителям не вистачає, або колишнім вчителям, пенсії на комунальні тарифи, як тій колишній вчительці виживати, пане Петре? Ну, у нас з вами такі самі прості батьки. Ми живемо простим життям. То їх звинувачувати, що люди заробляють хоча б копійки, хоча б продажем вже останнього, що можуть, я б не став. А от про що треба говорити, так це про те, що економічна криза, відсутність заробітної плати достойної, відсутність роботи, відсутність пенсії і змушує людей так жити. Несправедливість в країні змушує людей виживати. В тому числі приниження людей змушують людей, що правильно ж. Навіть попри людську гідність, знаходити можливість хоч щось, хоч якось копійку заробити, віддати дитині. Хоч копійку заробити, купити сьогодні, завтра щось з продуктів харчування і так далі, і так далі. Причина не в цьому. На моє переконання, економічна модель, яка зараз існує, коли збагатіють тільки олігархи у владі, має бути раз і назавжди зламана. І має нарешті в країні запроваджена справедлива модель – підтримки держави, служіння уряду людям в конкретних, дуже конкретних речах. І тоді не будемо бачити таких, знаєте, вивертів, таких збочень суспільних, коли люди доведені до відчаю і змушені виживати. А що стосується правоохоронної системи, скажу дуже коротко. Нам треба раз і назавжди зрозуміти, що безпека в нашій державі – це безпека громадянина. Нам треба раз і назавжди зрозуміти і підтримати, щоб з'явилася і до кінця була підтримана нова поліція і нові люди в українській поліції. І паралельно з цим, одночасно, мають бути скорочені інші правоохоронні органи, мають бути скорочені в інших правоохоронних органах всілякі маски-шоу, можливість переслідувати український бізнес і так далі. І нарешті в країні мають з'явитися цивілізовані правила роботи правоохоронної системи. Правило номер один, воно ще головне. Та ви людей приймаєте і на кожну заяву громадянина реагуйте, розслідуйте і захищайте. І тоді, пане Петре, з того, що ми з вами починали, тоді і люди будуть звертатися. Це називається довіра. А довіра до правоохоронного органу, підкреслюю, з'являється тоді, коли правоохоронний орган служить людині і захищає людину. Зараз з нами на зв'язку колишній депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Ілля, як ви вважаєте, чи можливий повномасштабний наступ російських військ на територію України? Ну, я вважаю, це достатньо маловероятним. Я вважаю, що гораздо більш вероятним і навіть обов'язково те, що буде відбуватися, це така політична агресія, починаючи з сентября місяця в преддверії виборів. Уже от залишається...
буває, що і техніка зависає. А те саме питання до вас, пане Валентине. Я хотів би, Павло, почати з головного. І те, що ми від Турчинова чули на безпеку. Ви ж сказав про криміналітет раніше. Ну, я не буду коментувати. Це трошки взагалі непрофесійне те, що я чув. Але от що важливе, так це давайте нагадаємо, що агресія проти нашої країни почалася в лютому 2014 року. І російські окупаційні війська нікуди не ділися. Ні з Криму, на жаль, ні з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Тому я проти взагалі таких маніпуляцій, що колись очікується якийсь наступ, та вже на нашій території агресор. Тому треба зараз думати і діяти для влади зовсім в іншій площині. Не залякувати людей далі. Завтра буде ще 100 тисяч, потім криміналітет переодягнеться, та вже переодягнувся. Вже злочини з 2014 року на нашій території агресора. Вже малазійський Боїнг збили. Вже теракти були скільки, згадайте, від Волновахи до Лисичанська. Справа в іншому. Обов'язок влади зараз доповідати людям, а що зробили, щоб українська армія стала більш сильнішою. Коли нарешті цей закон про національну безпеку буде передбачати, що на утримання конкретного військового, так як в Європі, так як в натівських країнах, витрачається конкретна і достатня сума для зброї, медичного забезпечення, нормальних умов служби несення, не в ямах і не в землянках, а в сучасних опалювальних модулях і так далі, і все, що необхідно для того, щоб підняти обороноздатність. От ми знаємо, що в країнах НАТО на одного військового виділяється 15 тисяч доларів, ну, добре, в євро, 12 тисяч євро на місяць. Це і забезпечення, це і медицина, це і озброєння і так далі. Так от я за те, щоб в нашому законі про національну безпеку нарешті було передбачено обов'язок уряду. Так, не треба розкрадати бюджет. Не треба БМП, на яких ще я служив, в Острів Чернігівській області. Ми з Павлом пам'ятаємо, що ці БМП-1. Тепер через офшори, через Польщу їх постачають 30 разів дорожче, ніж вони цей металолом взагалі коштує в Україні. Це ж треба додуматись було. Ну, тобто, з Чернігівської області вивезти в Польщу, в офшорах викрасти, а потім повернути. Тому якщо не красти, а треба не красти на українській армії насамперед, то можна і треба, і є ресурси. І люди важко працюють, українці, відшкодовуючи на утримання української армії величезні податки, величезні кошти. Але обов'язок уряду, обов'язок влади – забезпечити до копійки контроль, щоб до копійки пішло кому та українським військовим. Відновився зв'язок з паном Пономарьовим. Отже, будь ласка, про повномасштабний наступ російських військ на території України. Да, я говорил о том, что ну, правильно делает СБУ, что поднимает этот вопрос, потому что многие в Украине стали забывать, что идет активная война на вас. Сейчас у нас ну, трапляется и таке. Може, все-таки п'ятниця? Ось таке воно. Ну, п'ятниця 13. Залізяче реагує. Але, пане Ля, якщо я його хотів би продовжити, я думаю, що він теж погодиться. Правильно, агресія проти України не зупинена. І так само Російська Федерація, керівництво Російської Федерації, Путін, пішов далі. Агресивні дії, події, подивіться, в Сирії хімічні атаки, отруєння в Британії, застосування хімічних отруйних речовин на території вже європейських країн. Втручання в електронні системи від Сполучених Штатів до Естонії. Тобто, я стверджую, що початок агресії Російської Федерації, взагалі початок війни проти цивілізованого світу, стався на нашій території і не закінчено. Тому для нас, для українців, дуже важливо і обов'язок української влади, щоб міжнародна коаліція по підтримці територіальної цілісності України і протидії російській агресії по всьому світу, починаючи від Сирії, і давайте не забудемо ні Грузію, ні Молдову, ні інші країни, які ми потерпають від російської окупації, має нарешті згуртувати і зробити реальну, жорстку протидію і недопущення, щоб хоча б на ринку вуглеводнів не заробляв російський агресор і не озброював власну армію. Ну, для чого озброюють армію? Для того, щоб застосовувати, знову ж таки, проти нас і проти європейських країн. Циклічно. Це коло треба розірвати. Це коло підтримки агресора має бути нарешті розірвана. Я дуже сподіваюся, що тепер вже позиція і нового президента США Трампа, і прем'єр-міністра Британії, і в ООН
спільними зусиллями нарешті міжнародне співтовариство вибудує більш серйозну протидію, більш серйозні санкції проти Росії, щоб вивели з України окупаційні війська. І це стосується і Грузії, і Сирії, і інших країн. Далі підемо. Про переформатування. АТО переформатують в операцію об'єднаних сил 30 квітня. Про це Петро Порошенко написав у соцмережі Facebook. Він наголосив, що це кардинально змінює організацію управління військово-структурного керівництва. Воно переходить до Збройних сил України. У них з'являються додаткові повноваження щодо реагування на агресію. Частини та підрозділи Нацгвардії, СБУ, прикордонної служби, Нацполіції та інші силові органи переходять в підпорядкування Збройних сил. Що зробить дії українських військових набагато більш ефективними, зокрема в протидії диверсійним групам, зазначив президент. Пане Валентине, а критиків послухаєш цієї реформи про ці сили? Так, вони кажуть, що нічого не зміниться, тільки на папері написано буде, а за фактом, як було, так і лишиться. Інші кажуть, все концентрується в руках президента. Я вам скажу найголовніше. Не критиків треба слухати, а захищати країну. Не сумніватися, а підтримати Збройні Сили України. Не розгубленість виказувати і залякувати громадян України цифрами, маніпуляціями і якимось невідомими нікому планами, а реально добиватися від міжнародних партнерів оборонної зброї України. Джавеліни нарешті привезіть з Сполучених Штатів. Я був в Конгресі, підтверджують, що дали всі можливості і дозволи. Так де ця зброя? Коли вона з'явиться в українських військах? Так хто гальмує, американці чи українці? Це відповідальність українського керівництва за те, щоб була вчасно оформлена і доставлена. Але ж доставити мало, треба ще навчити українських військових користуватися, наших солдат і офіцерів. Але і це не все. Крім оборонної зброї, конкретні оборонні замовлення на українські заводи. Від Дніпра до Харкова чекають українські виробники від влади, від президента, від прем'єра. Та де ж хоч одне замовлення? Хоч на один модуль санітарний, безпековий, хоч на одне забезпечення для українських військових за європейськими стандартами. Українські заводи можуть і будуть виробляти. Від влади чекають дій. Тому я не за те, щоб критикувати. Правильно, мають бути передана і давно, до речі, Збройним силам України повністю керування всією операцією по звільненню нашої території. Це спростить чи ускладнить керування? Це зробить це серйозним, нарешті, і загальнодержавним, знаєте, яким системною протидією. Тобто рішення буде приймати хтось один, і відповідальність за це він теж буде нести. Я можу сказати, хто це. Це Верховний Головнокомандувач, президент України Порошенко. З цією Конституцією передбачено. Тому що ті офіцери СБУ, яких ми тоді повели зразу після Революції Гідності на фронт, це були мої накази піти на фронт, тільки тому, що, на жаль, попереднє керівництво держави розвалило українську армію, розпродали землю, розпродали озброєння, розформували військові частини. Нарешті держава, завдяки підтримки людей, волонтерів-патріотів, відбудувала українські збройні сили. Хоча б до того рівня, який можна і треба далі застосовувати для оборони країни і для протидії агресору. Ще тут сумніватися і критикувати, я вважаю, недоречно. Ще одна точка на карті – це Сирія. І от рішення щодо військового удару по цій країні буде ухвалене найближчим часом. Це кажуть в Пентагоні і Білому домі. Проте Дональд Трамп вагається з початком операції. Якщо раніше заявляв відповість впродовж доби двох, зараз не називає конкретних дат, кажучи, досить швидко. Тим часом сирійські та російські війська встановили контроль над містом Дума, яке було останнім оплотом повстанців під Дамаском. Це якраз в останній тиждень головна тема світової політики та преси через повідомлення про застосування там хімічної зброї. Попри кадри жертв хіматаки, які облетіли світ, росіяни запевняють, жодного постраждалого не виявили. Врачи, специалисты химзащиты побывали в Думе, где якобы было применено химическое оружие, но не обнаружили ни следов такого применения, ни жертв или пострадавших от мифической химической атаки. У нас відбулося багато зустрічей щодо Сирії. Ми дуже серйозно, дуже уважно стежимо за всією ситуацією і бачимо, що відбувається. Ви знаєте, як я казав вранці, ми відмінно впоралися з ісламською державою. Ми її просто повністю знищили. А тепер нам потрібно ухвалити деякі подальші рішення, і вони були зроблені досить швидко.
Крім іншого, в Росії підготували закон з заходами у відповідь на санкції з боку Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив спікер Держдуми Росії В'ячеслав Володін. Цитую. Під час обговорень недружніх дій щодо нашої країни ми говорили про необхідність відповіді на хамську поведінку з боку США і створення перешкод для роботи російського бізнесу, сказав Володін. Він додав, закон розглянуть на найближчому засіданні Держдуми, яке заплановане на 16 квітня. Напередодні прем'єр Росії Дмитро Медведєв заявив, що відповідає на санкції США, що відповідь на санкції США може стати обмеженням американським товарів на російських ринках. Нагадаємо, 6 квітня США запровадили санкції проти 7 російських олігархів і 12 компаній, та ще проти 17 російських високопосадовців. Ну от давайте про те, що зараз на шальках терезів довкола сирійського конфлікту. На шальках терезів зараз дуже серйозна річ. Має світ зупинити агресію Росії. І я насамперед думаю, та й ми всі, про нас, про Україну. Ми маємо бути в міжнародній коаліції активні, наполегливі, для того, щоб війська агресора пішли із Криму, із Донецької та Луганської областей України. Це раз. Друге. Дійство адміністрації США і президент Сполучених Штатів, і прем'єр-міністр Британії вчора говорили. І говорили досить довго. І я думаю, можна і треба сказати нашим телеглядачам, що поки що зупинились на тому, що завтра поїдуть в свою Південну Гуту, у всякому разі будуть наполягати, це район Сирії, якраз там і знаходиться це місто Дума, де були застосовані незаконно, проти антилюдські навіть, хімічна зброя, виготовлена в Росії, військами Асада проти мирного населення. Для чого поїдуть? Для того, щоб цей злочин проти людяності, злочин хімічної військової агресії проти мирних людей був встановлений, задокументований, і після цього російському керівництву прийдеться за це відповідати. Пане Володимире, як і за злочини агресії в Україні. Щоб не трапилося, як з ядерною зброєю Хусейна. Угу. Ви знаєте, на жаль, трапилась хімічна атака із застосування хімічної зброї неодноразово росіяни кажуть, проти мирних громадян. Ну, росіяни і є та країна, яка є агресором. Агресор завжди вчиняє злочини, веде війну та ще й приховує злочини війни. Це ми добре бачимо на нашій території. Вибачте, заручники, пане Петре, давайте згадаємо, скільки українців хоч одного визнали агресору, що вони його тримають, наші українці або українці в буцегарнях, піддають тортурам і відмовляють в елементарних правилах гігієни, медицини і навіть зв'язку з родичами. Їх там нет, просто. То що ж ми чекаємо, в Сирії буде по-іншому? Ні. Агресор всюди агресор. Їх там нет і їх всюди нема. Це вже тренд. Слухайте, пане Валентине, ну добре. Знаєте, Афганістан, це ще було ледь не одна з найчесніших операцій Радянського Союзу, тому що вони хоча б визнавали, що вони там присутні, правда? А хлопці, які наші служили на Кубі, вони приїжджали туди, їх переодягали в кубинську форму і взагалі казали, що вони місцеві і ніякого відносу. Їх там теж не було, розумієте? Тільки здоров'я зараз підліковують. Справа не в тому. А з приводу того, що говорять, що я насправді, от повертаючись до попередньої теми, до вас прийшло від пана Олега, нашого глядача, таке от, добрий вечір, спросите, пожалуйста, у Наливайченка такий вопрос, в чому смисл говорити людям о возможной широкомасштабной агресії Росії? Турчинов сказав, СБУ підтвердило, Полторак повторив, а всі эксперты и наши, и не наши говорят, что этого не будет. Это страховка руководства страны на будущее или запугивание населения, или предупреждение населения. Хочется понять логику таких действий со стороны руководства страны. Петре, треба казати правду. І я, і Павло, і ви, та всі ми, студія зараз телеглядачам сказали, російська агресія розпочата в лютому 2014 року проти нас, і вона триває до цього часу. Ну в цьому ж правда. Але коли ти знаєш правду, ти маєш сценарій, мусиш мати сценарій дій. Тому іншого сценарію, ніж оборона нашої країни, посилення обороноздатності армії, Петре, не існує. І нам не треба, перепрошую, я дуже коротко завершу, сумніватися, знаєте, буде восени, а може в травні, та воно вже є на нашій землі. Але агресор розуміє тільки мову оборони, тільки мову сили.
По-іншому не буде. Пане, я згоден з тим, що не тільки Україна має бути на цьому фронті протидії агресора. Більш того, переконаний, що нам потрібна міжнародна підтримка і коаліція. Це слухайте, правда. Ми вже представили... Петро, я перепрошую, там питання було, навіщо про це говорити? Абсолютно. Ні, Павлуже, я з одного боку погоджуюсь з паном Валентином. Ніхто не заперечує про те, що іде оця повзуча агресія. Ну, у нас брали і десантників їхніх, і фотографії бурятів, і знаємо, як збиралися машини, куди вивозилися, і що робилося. Ну, все знаємо, так? Є матеріалів на 5 гах. Але одна справа, коли це така от повзуча, тиха, паскудна агресія з додаванням всяких елементів, а друга справа, коли тобі говорять, що повномасштабна агресія, що... Вибачте, 260 тисяч людей готові задіяти, а це так. Вже і техніка, це зовсім інше. Ну, пан Олег якраз про це запитував, так? Експертне середовище каже, що цього не може бути, а наші можновладці кажуть, що от, так. Для чого? Оце, тут доречно буде слово нагнітання чи як краще? Ну, мабуть, що. Давайте ще раз вернемось до головного. Захищати країну і наших громадян – це головне для влади. Так. Хто наводить які цифри, хай за це і відповідає. Треба, щоб прийшли в студію. Якщо згадував секретар РНБО, хай приходить або скликає журналістів, показує докази. Але я все ж таки вважаю, треба думати не стільки про цифри, скільки про здатність зараз підвищити стан обороноздатності Збройних сил і забезпечення українського війська. Про це б треба дбати. Скільки б агресора не було, будемо захищати власну країну до останнього. Але захищати – це означає краще забезпечувати. Захищати – це означає краще навчити українських військових зараз. Захищати – це означає отримати більше оборонної зброї від міжнародних партнерів. Захищати – це значить тиснути санкціями на агресора, щоб не заробляли на європейському ринку, ми ж з Павлом про це вже сказали телеглядачам, на продажі російського газу, а потім ці гроші витрачали на озброєння проти вбиваючи українців. Єдине, пане це Володимире, ненормально. Що людям ось залишається? Що треба з одного діяти. Боку чують експертів, з іншого боку, чують владу, вторгнення буде. Я раджу експертам, які не мають жодної освіти, професійної, не казати неправду. І повертатися до головного, завжди пам'ятати, якщо ти експерт, ти виходь з головного. Чим ти можеш захистити, чим ти можеш допомогти? Згадуй про українця, про українського військового. Вони вас почули, пане Валентине. Не просто почули. З 2014 року я вам стверджую, що не вірили нам ні Меркель, ніхто, що стоять війська російського агресора, що 19 батальйонно-технічних груп вже розгорнуто вздовж кордону і заходив агресор по нашим хлопцям з артилерії, з градів, дійсно, з десятки, сотень бойових машин вистрілювали, як на полігонах, і повертались, ховались під російський кордон, українсько-російський. Угу. Як ми доводили? Здавалося б, нічого неможливо. Тоді здобули космічні знімки, українці здобули, українські фахівці, українські офіцери, не американці, не британці нам їх дали, і показували, в тому числі, європейським партнерам, європейським лідерам, і показали доказово, що як насправді агресор починав діяти і скільки військ завів. І згадував пан Петро абсолютно правий, були заарештовані російські військові, і не один раз. І офіцери, і солдати, і їхні покази, і їхні свідчення лягали в основу, в тому числі переконань для європейських лідерів, для американської тоді адміністрації Обами, що проти нас все ж таки військова агресія. Я вже не кажу про броньовану техніку, яку, от, до речі, зараз, так знаєте, хизуються, виставили поблизу Луганська сотні танків, готуються до так званого Дня Перемоги. Хто готується? Окупанти і колаборанти. Ну так... От ось вам, без всяких експертів, зрозуміло, що витворяють на нашій землі. Сотні танків – це ого-го. Ого-го, а так і є. І ці знімки є. Будь ласка, це вже я думаю, журналістам Донбасу треба передавати. Вони вже на нашій території. І тому я б не цифрами маніпулював, а говорив із світом, із власними громадянами, мовою фактів. А головне, що робимо? Чим наше танкобудування посилюємо? Чим будемо протидіяти? Якою артилерією українською в разі, якщо ця колона танків рухнеться з Луганська, понапиваються горілки на 9 травня і на 10 заведуть і рухнуть? Гаразд. Організатора груп «Тітушок», які під час Революції Гідності діяли в центрі Києва, затримали у Франції. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, Інтерпол за запитом України спіймав
Армена Саркісяна. І саме йому, за інформацією правоохоронців, звітував і Юрій Крисін, якого суд визнав причетним до вбивства журналіста В'ячеслава Веремія в лютому 14-го. Саркісяну обрано запобіжний захід «Особисте зобов'язання» до 19 травня. До цього часу Генеральна прокуратура повинна підготувати документи на екстрадицію Саркісяна в Україну. Генеральна прокуратура не буде зволікати і дуже швидко підготує пакет документів для екстрадиції Саркісяна в Україну. Після їх отримання Франція має право провести екстрадиційну перевірку. Ця людина дуже швидко потрапить до України. Він підозрюється в організації створенні так званих тітушок, які вбивали і наносили ушкодження нашим хлопцям, які були на Євромайдані. Особисте зобов'язання до 19 травня. Сьогодні, 13 квітня закінчується, майже місяць. Можливо, знову накиває п'ятами? Я підтримав би, треба Генеральній прокуратурі України, це їхня відповідальність за законом і за європейськими конвенціями, виїжджайте туди, де затриманий, підозрюваний, не сидіть вдома, навіть в п'ятницю в 13, у вас є всі повноваження. Будь ласка, туди і зробіть все можливе, привезіть доказову базу і сюди, на український суд, і притягати до відповідальності. Причому в справі, де все керівництво попередньої держави задіяне було в організацію злочинів проти власних громадян. Злочинів найбільших, до речі, в новітній історії України. Я все ж таки ще нагадав би і про інше. От зараз ці кадри нагадали. Я ж був всі ці ночі, 18, 19 і 20 лютого з людьми. І стверджую, що не тільки ж тітушки були переодягнені, жовті стрічки в них були, кійки були, каски їм клюю пороздавав залізні з часів Другої світової. Вони ж так само і на нас кидалися. Я пам'ятаю, Валерій Дубіль, я одна з ночей в Маріїнському парку, проти нас натовп. Але я стверджую, що були тітушки, так, люди, спортсмени, бо і криміналітет привезений. Поруч з ними були переодягнені податківці того часу. Поруч з ними були переодягнені співробітники МВС колишнього, координували, з раціями стояли в Маріїнському парку напади цих людей і на нас, і на інших громадян, хто протестував проти Януковича. Безпосередньо колишні СБУшники, кашники, але генералітет і міліцейський колишній, і СБУшний, де вони? Вони ж є організаторами цих груп, і вони були тими диригентами в лапках, чорними диригентами злочинів проти людей і в Києві, і у Львові, і в Дніпрі. Кашники – це відділка? Диригенти мають відповідати. Так, це той сумнозвісний Лавка, який тоді підкидав зброю, провокував, організував злочини проти опозиції, проти кожного активіста, хто виходив на Майдани. Так, я стверджую, що в 2014 році ми задокументували, я особисто підписав прізвище кожного генерала. І в МВС, і в СБУ колишніх. Вони нікуди не ділися. А ті, хто тікали, ми за грати теж кинули. Коли нарешті вони будуть притягнені до відповідальності? Тоді, будь ласка, хай поруч буде Крисін, хай буде поруч Саркісян і інші прізвища, які, знаєте, як їх було сотні. Але організатори і чорні диригенти мають першими відповісти. Гаразд. І вже 4,5 роки, жодної відповідальності. Люди там в спортивних штанях, кросівках чи туфлях з битками – це одне. А люди, які виконували наказ і були вірні присязі захищати свою батьківщину, слідкувати за дотриманням правопорядку на вулицях, тоді вони якось могли вчинити інакше? Могли. Ось ці офіцери, про яких ви говорите. Ті, хто були зі мною на Майдані, а я з людьми був на Майдані, стверджую, могли. І Берку такий відмовлявся стріляти, сідав просто на землю. Так, були такі спецзагони. Це ж до того, коли ми чуємо про... Я пам'ятаю, якраз 20 число зранку, я, коли тільки почув постріл, пішов на Майдан, бачу, ті, що не стріляють Беркут, сідають офіцери, я не знаю, які там в них були звання, а ті, що пішли на напад, ті наступали, це було, і вони застосовували зброю. Проти них жодної зброї не було. Мітингувальники, активісти йшли дійсно без зброї. Гаразд, а як ми тепер дізнаємося, хто тоді присів і не стріляв, а хто стріляв? Всі ж під одну гребінку. Беркут, беркутня і так далі, всі ці зневажливі всі епітети. А знаєте чому? Тому що не покарані організатори.
Тому що я стверджую, що це найбільше був злочин в історії відновлення незалежності України. Я стверджую, що на лаві підсудних заочно і очно має бути і Янукович, і міністр внутрішніх справ колишній, і голова СБУ колишній, і генерали, які знали, що вони диригують, провокують і вчиняють злочини проти власного народу. І саме на них головна відповідальність. Але дивіться, що робиться. Більше 4 років жодного з колишніх керівників генералітету не притягують до відповідальності. І розмови про, дійсно, то Беркутня, то тітушки. Так було і це. Але ж ми бачили кадри, коли організатори злочинів одяг палав на правоохоронців також. Одяг палав на правоохоронців. Пригадуйте ось ці кадри, коли аж під сферу туди опіки діставали і так далі. Тут можна якимось чином... Так стріляли снайпери, в тому числі і в спину Беркуту. Стріляли, це правда, і це доведено вже давно слідством. Я беру більш важливі зараз речі. Настав час для відкритого судового процесу, де мають бути викликані всі. Ті, що ще не втекли, і кого ми затримали, є за ґратами. Ті, що втекли заочно, має бути засудження. Але знаєте таке, трибунал справжній має відбуватися такий народний і з повним відкритістю. Трибунал, який працює щоденно, але в режимі вже судового засідання, де викликаються свідки, де викликаються жертви. Воно ж так і відбувається. Родичі жертв. Наші знімальні групи приїздять на ці процеси судові, де судять, не пересудять ніяк. Там тих нещасних 5 представників Беркуту і все, їх вже судять скільки? А я говорю не про цих офіцерів Беркуту. Цих офіцерів Беркуту, я вже про це неодноразово казав, ми ще в квітні 2014 року по всій країні 12 чоловік було зловлено і доставлено до українського суду, який що зробив? Відпустив їх тоді. І керівник або командир тої роти втік, в тому числі в Росію. Це імітація. Я говорив, настав час відповісти організаторам, високопоставленим особам, які знали, що робили. А з іншого боку, пане Валентине, неупереджене слідство має перевірити всіх учасників конфлікту. А вже 4 роки перевіряє, Павло. Ну, я маю на увазі, якщо вже трибунал, то, як кажуть по чесноку, за гамбурзьким рахунком, вирахувати тих, хто справді стріляв в той і в інший бік, для того, щоб спровокувати сутичку. Вирахувати тих, хто і про що там домовлявся з Януковичем, і як так сталося, що він зібрав свої речі і втік, хоча виходили і казали, все на мазі, ми домовилися, тиху відставку, переформатування і так далі. Тобто все в комплексі треба, чи переможців не судять? Стверджую, що слідчі Генеральної прокуратури, управління Горбатюка допитували, все це з'ясовано, є в матеріалах справи. Так само, як і переконаний, настав час ці матеріали справи передавати в суд і відкривати під час судового засідання, викликати всіх. Там молоді слідчі працювали, ну, в всякому разі, я бачив, професійно. Дати їм можливість вже в режимі судового засідання викликати тих самих свідків, нарешті оприлюднити цей блокнот Кобзаря, колишнього керівника охорони Януковича, хто заїжджав, то виїжджав в багажнику, за багажником, в Межигір'я, про що вони там домовлялися, як привозили готівку, зброю і так далі. Все це в матеріалах слідства, це прокурори слідчі задокументували. Просто настав час карати за це, настав час судових вироків і відповідальності. Але ще раз наголошую, Павле, дозвольте сказати телеглядачам, настав час відповідальності організаторів, високопоставлених осіб, які крутили всі ці злочини, і вони саме мають відповісти першими. І будь-який трибунал, який був в історії людства, Нюрнберзький, по Південній Африці, по Руанді, завжди карав керівників, організаторів і тих, хто, знаєте, як стояв за лаштунками злочини проти людяності. Ну, вже виконавці, правоохоронці, це вже друга тема. Павле, вибач, будь ласка, пане Валентине, а як вияснити тих, хто стояв за лаштунками, так? Ніби за день до розстрілу, до того, Янукович ходив і казав, що з усіма все домовився, що все буде добре, що порішали, так, що ніякого уже протистояння не буде, скоро все це розійдеться і буде все так радісно, так? Ну, зовсім не була схожа на модель поведінки людини, яка от вирішила завтра перестріляти людей, які стоять там. А скажіть, будь ласка, от ви кажете, хороші слідчі, молоді там проводили, збирали докази і все інше. Я вам хочу сказати, що там ще й дуже професійні люди поприбирали докази, пане Валентин. Ну, якщо друже пройти, Петре, зараз, почекайте секундочку, якщо пройти по тим місцям, де стріляли, немає жодного дерева.
А немає жодного дерева, в яке потрапила куля. В цій студії було дуже багато людей, представників правоохоронних органів. Я кожному ставив одне і те запитання. Куди зникли кулі, які потрапляли в дерева? Куди врешті-решт зникли ті дерева з кулями разом? Навіть з бруківки. От я на колінах там повзав, намагався, от там є видно місця, де вибивав. Ніде нічого не залишилося, прибрали абсолютно все, пане Валентине. Ну, дуже швидко після того, як Янукович втік, помінялася влада, так? Була можливість в перший же момент поприбрати все. Я не вірю, що в тій паніці, в якій звідти вивозили Беркут і все інше, що там вони самі за собою все підчистили до такої міри, як воно є підчищеним. Ну, це правда, пане Володимире. Петре, ну, ти говориш про цю подію, а що вже говорити, ну, кулі, так? Коли після вибуху автівки, в якій загинув Павло Шеремет, то вулицею поливальні машини пішли. Тоді ще дуже дивувався, а що там агенти ФБР, викликані на допомогу, зможуть там знайти, коли буквально протягом тієї години пішли поливалки, якраз де було місце злочину. Ну, пане Валентине, ну це фактаж. Дерева зникли і викупали навіть пні. Все зараз там молоді дерева стоять. Ну це правда, це Петре, можна перевірити. Друже, я ж не тому ми й говоримо людям, які зараз дивляться 112-й, що настав час, щоб такі питання і так, і навіть гостріше ставив суддя, ставив трибунал кожному, хто має і відповідає і за розслідування, а ще важливіше, хто має відповісти за вчинення злочинів проти активістів, проти людей, проти Революції Гідності. В цьому принцип правової держави, має діяти закон. Так, небайдужі люди, такі як ви, такі кожен, хто з нас дивиться, переживають і дійсно серце рветься. Але моє переконання, в суді мають відповідати. Дати можливість прокурорам представити доказову базу, дати можливість свідкам, мені в тому числі і вам, які були на Майдані, особливо в ці ночі, виступити. Я не боюся, і ніхто, хто був зі мною на Майдані, не боїться сказати правду. І ми це сказали слідству, я ж не просто так вам стверджую. Так само, як настав час відповісти тим, хто знищував докази, знищував незаконні дії, знищував, в тому числі, в СБУ незаконне прослуховування, стеження, підкидання зброї, наркотиків, привезення отруйних речовин на Майдан. Ці люди мають відповісти, але має запрацювати судовий процес. І мають нарешті з'являтися вироки. Доведена буде вина такого-то, має отримати покарання. Зрозумійте, Петре, це важливо. Інакше це буде безкінечний процес розчарування, зникнення доказів. Знаєте, як через 4 роки вже навіть свідки не все пам'ятають. Настав час давно перейти в режим судового засідання і покарання. Я в кого не запитував, вони всі починають звинувачувати один одного. Кажуть, що тоді, ага, тоді першим генпрокурором був Мохніцький. Питайте в нього, чому це не було. Тоді кажуть, ні, Мохніцький не встиг. Почуйте мене, має суд працювати і він питати. Панове, пане Петре, ми говоримо зараз про події 4-річної давності, а сьогодні теж було неспокійно в середмісті Києва. Ну, щоправда, не так, і то добре, що не так, але теж хвилювалися люди, постраждав пам'ятник. Сутички сьогодні відбулися в Києві біля пам'ятника Ватутіна в Маріїнському парку. Спершу конфлікт виник під час покладання квітів до монументу в річницю смерті радянського воєначальника. Акція обурила представників націоналістичних організацій, після чого вони облили пам'ятник Ватутіну червоною фарбою і розвісили транспарант з написом «Кожного ката чекає розплата». Пізніше до мітингувальників вийшов нардеп від опозиційного блоку Юрій Бойко. З охороною зав'язалась бійка, під час якої використали сльозогінний газ. Як дивитися на ось таке протистояння? Тому що Леніна на Бесарабці завалили, там обшарпаний п'єдестал зараз залишився. Поки що не вигадали нічого, чим замінити. А тут стоїть в Маріїнському парку Ватутін. Там напис, здається, там Ватутін від українського народу, щось таке. А ну, далі такі дратівливі чинники, вони залишатимуться. Що? Взяти Ватутіна перенести, наприклад, в музей війни. Є насправді цивілізований шлях, і я за нього, за такий шлях. Право місцевої громади, людей, які проживають в місті Києві, в конкретному районі, вони мають право на вирішувати в першу чергу, як місто облаштувати, як в конкретному парку має бути налагоджений порядок, в тому числі які пам'ятники, в
там мають залишитись або з'явитися. Пане Валентине, це а чи цивілізована країна щось? Так діє. Угу. Я за те, щоб ми стали саме такою країною. Але якщо дозволите, я скажу і другу частину. Як людина, яка розсекретила архіви КДБ, НКВС і справжні злочини, так, які приховувались десятками років від нас всіх, від вас, від наших батьків, я стверджую, що паралельно з цим треба зробити все можливе для того, щоб продовжувати повертати правду українцям, в тому числі і про Ватутіна, і про цей пам'ятник, і де захований, похований цей самий Ватутін, і що насправді, як наші з вами діди або прадіди захищали місто Київ. І мій дід Федір, який вже помер, розповідав мені маленькому що запорізькому хлопчику, що Валентине, ми захищали Київ біля Дніпра, так розгорнули. Знаєш, скільки нас було в одному з відділення? Кажу, скільки? Сім. Знаєш, скільки у нас було гвинтівок? Я кажу, скільки? Сім. Каже, одна. І більше того, ми розписували, оце мені дід мій покійний розповідає, Федір Наливайченко, що розписували, хто перший буде вбитий, другий бере гвинтівку, третій, четвертий, п'ятий. Ну це ж теж правда. Ну, але без бію, без напору поверніть людям правду. Дайте людям можливість знати, де невідомі солдати загинули. Відновити всю правду про простого воїна, який іноді, стверджую, як мій дід, навіть без рушниці, без гвинтівки виходив на захист міста Києва. Так. А, і через це, через нормальний цивілізований називали, процес. Та? Саме так. Піджаки, ви теж знаєте, Павло, такі. А скільки тисяч людей, мільйонів наших знають від своїх, не від пропаганди радянської, російської чи будь-якої іншої, а від своїх рідних дідів. Ми так. ж знаємо правду. Ну от я взагалі за те, щоб в парках були тільки лавочки і фонтани. Навіщо там меморіали влаштовувати, так, коли для цього є відповідні місця? А люди, які хочуть відпочити, я згоден це. І для цього Віщо парк, коли фонтан, ми у Львові могли зробити, ми передали цілу буцегарню тюрму Налонського під меморіал жертв тотальних власне. Режимів. От так я б на місці влади продовжував діяти. Петре, можливо, час уже підбити підсумки опитування? Так. Я лише одне дякую пану Наливайченку, який свого часу мені теж дав зайти в архів КДБ, і мені дали справу мого діда. І я бачив, як в перший день свого допиту він насміхався над тими, хто його допитували, над абсурдністю запитання. На другий день він був готовий підписати, що він одночасно шпигує на 47 країн, і розвалені старої крепості теж он. Тому за це особливо спасибі від мене особисто. 84% не звертаються до поліції, або роблять це дуже нечасто. 16% до поліції звертаються. Я, напевно, належу до цих 16%, тому що я телефоную, коли на великих перехрестях виключені світлофори. Я телефоную, якщо сталося ДТП. Я телефоную, якщо хтось загубив бетонний блок посеред дороги. Завжди намагаюся донести до поліції, щоб вони запобігли біді, а не приходили тоді, коли вже біда сталася. Не будьте байдужими, панове, добраніч. Дякуємо, Петре, дякуємо всім, хто був разом з нами в ці будні. Валентин Наливайченко, громадського діяча, який теж